вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горобенчук. Наразі наша прес-конференція на таку тему. 78-ма річниця битви за Дніпро. 25 жовтня – день визволення міста від нацистської окупації. І сьогодні про це говоримо з Ігорем Кочергіним, начальником регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті. Вітаємо вас. Дмитро Каюк, історик, та Олександр Марінченко, науковий співробітник науково-просвітницького відділу та діарама «Битва за Дніпро» 1943 року історичного музею. Я вас вітаю. Ігоре, вам слово. Почнемо з вас. Я почну з того, що заперечую вашу фразу щодо звільнення. Коректніше на даний момент говорити про вигнання нацистів з Дніпропетровська. Вигнання. Так, тому що звільнення передбачає наявність свободи дій, висловлювань. А населення тодішнього Дніпропетровська, яке скоротилося там до кількох десятків тисяч після окупації нацистської, цих свобод абсолютно не отримало. Більше того, після звільнення в лапках приходиш, Червона армія пішла далі до Кіровоградської області, до Кривого Рога, а сюди зайшли НКВД, НКВС. І починають арешти, або тих, яких вважають ворогами, або тих, умовно, ті, хто співробітничав з нацистами, або націоналістів, бо тут існувало доволі розгалужене націоналістичне підпілля. І за наступний рік, тобто від листопада фактично, 43-го до кінця 44-го, за різними оцінками, це дослідники Шахрайчук, Слободянюк, говорять про десь 1500 осіб було арештовано тільки по цим статтям. А було ще й інше, більше 1500 там фактично. Тому говорити про звільнення, коли ти постійно був підданий загрозі, не випадає. Тобто навіть суто з понятійного такого розуміння. Тобто звільняєшся, ти свободний, ти вільний. Але такого не було, розумієте? Тому одна тоталітарна система, яка знищувала українців 41-43 рік, так? Відійшла з Дніпропетровська, зайшла інша тоталітарна система, яка продовжувала знищувати українців. Просто в інший спосіб, але так само не даючи можливості вільно дихати. Тобто, тому 25 жовтня – це просто зміна влади, я б сказав. Тобто, так, страшний нацистський режим був вигнаний звідси. І сказати тоді, якщо говорити про звільнення, то, можливо, 41-й для декого в Дніпропетровську теж був звільненням. Розумієте, від радянської системи. Тому що сильні були спогади про 1918 рік, коли тут теж були німці, австрійці, і було поводження доволі таке цивілізоване з населенням, то думали, що нацисти будуть краще, ніж комуністи. І дехто чекав приходу нацистів і сказати б, що життя для них змінилося, так ні. Тобто так само ті ж самі проблеми були із харчуванням, колгоспи залишились, розумієте, нікуди не поділися. Тому говорити про звільнення саме від нацистів не можна, тому що тоді треба говорити про звільнення від комуністів в 41-му році. Тобто з позиції українця це все ж таки один агресор пішов, інший прийшов. Тому це в понятійному такому розумінні. Потім, якщо говорити про ціну цього звільнення, то ми знаємо, що і в Російській імперії, і в Радянській імперії, і зараз в Російській Федерації ніхто не рахує жертви абсолютно. Тому кількість жертв під час вигнання німців з Дніпропетровська, як взагалі по всьому лінії, цієї битви за Дніпро, вона ж не тільки у нас тут була, і в Києві, і на Полтавщині, Кременчук, і вище від Дніпропетровська, і нижче від Дніпропетровська тоді, то це ж були сотні тисяч, які були покладені тут просто в землю і в воду Дніпра, тому що ніхто їх не рахував, особливо коли почався штурм. Це вже 20 числа жовтня 1943 року, то першими ж пішли так звані чорносвитники. І їх понабирали з прилеглих районів, лівого берега Дніпра, там Новомосковський район, Синельниківський, по-сучасному, так, якщо говорити. І їх першими кидали. І такий письменник Віктор Астаф'єв, відомий російський письменник, фронтовик, він сам, по-моєму, був якраз учасник битви за Дніпро, він згадував, що переправлялися такі чорносвитники. На чому
що називається, щоб хопили. Якісь там деревину зрубали, або якийсь плотик, або якийсь човник. Звичайно, що значна частина просто до правого берега не допливала. Це вже потім, коли пішли за ними регулярні частини, там були понтони, да, вже підготовлені команди, і то їх знищували, звичайно, німці. То тоді, да, можна говорити про якийсь організований наступ, але це вже було, власне, після того, як тут поклали кількадесят тисяч цих чорносвитників і на Аульському плацдармі, і на військово-вавніги плацдарм, тобто Аул – це вище за течою Дніпра, військово-вавніги там, де меморіал, нижче за течою. Також було ще в Діївці плацдарм, біля Обухівки і там, де Старі Кодаки і Лосманська Кам'янка. Тобто тут кілька таких плацдармів було, якраз там залучали цих чорносвитників і надалі потім. Після того, як німців вигнали, набирали знову таки з новозвільнених територій, знову цих місцевих мешканців, фактично необмандированих, тому їх і називали чорносвитників. Чому були, тому йшли, так би мовити. Тобто Заул, наприклад, да, вигнали німців, знову тут же ж набирають буквально і знову їх кидають в бій. Тут же ж. Майже без підготовки, там 2-3 дні на підготовку і вперед. Тому без цих чорносвитників, уявити, теж це от звільнення неможливо, а їх часто забувають, їх рідко згадують, що навіть часто немає їх на меморіалах. І по області їх дуже багато поховано, тому що і коли звільняли лівий берег, їх використовували, і коли звільняли вже правий берег аж до Кривого, теж багато в нас навіть невідомих могил, тобто ніяких меморіалів там немає, просто от їх закопували в рови, тому що їх було ж сотні, розумієте, під час наступу, і про них забувають. Добре, що пам'ятають там героїв, там щось 27 героїв Радянського Союзу за звільнення Дніпропетровська дали, загалом це так, звитяга, звичайно, героїзм, ясне діло, все це присутнє. Але, окрім героїзму, забувають же ж про те, що це кров, під, сльози, да, крики, як той же Астафів згадував, що по всьому Дніпру йшов ор, і матінка рідна, і Господи Боже, хоча там були і комсомольці, і піоніри, і всі Господа Бога згадували обов'язково, розумієте? Тому тільки в тонах таких, знаєте, яскравих райдушних, що ми нарешті перемогли німців, не можна говорити. Війна – це трагедія, це жорстокість, зло. Тобто це треба просто розуміти, що тоді покладено було сотні тисяч народу. І сказати б, що від цього цей потім той, хто залишився із народу живий, стали жити краще, це ж неправда. Тому 46-47 знову голод, розумієте, репресії, які не припинялися. Тому говорити про якесь свято ми не можемо. Це просто згадка про ті жертви. Так, ми страшний режим цей вигнали, нацистський, але інший вигнали тільки в 91-му році. Але ж ця сторінка історії надзвичайно важлива для Дніпропетровська. Можна кілька слів саме про значущість нашого міста в цій... Це, я думаю, може пан Дмитро якраз краще скаже про це. Давайте, Дмитро. Друзі, я хочу сказати, що так, багато в чому я з паном Ігорем абсолютно згоден, але все ж таки хотів би звернути увагу на те, що от навіть до подій 2014 року для дуже великої категорії людей у нас в Дніпрі, в Україні, старшого покоління, історія ділилась на довійни і після війни. Все-таки війна залишила дуже трагічний рубець в душах людей. Тому що давайте поміркуємо, так, радянська влада – це зло, розмовляти ніхто не буде. Але прийшов режим, нацистський режим. Справді, абсолютна правда, і багато хто чекав. Багато хто, який пам'ятав і голодомори, пройшов і репресії, і розкулачення. Але прийшов режим, який показав буквально за два роки окупації, два роки і два місяці окупації, показав, що може бути ще і гірше, ще страшніше. Давайте згадаємо долю громад, єврейських громад в Дніпрі. В Дніпрі кожен п'ятий був євреєм до війни. В 1943 році, по офіційним даним, в Дніпрі євреїв вже не було. Звичайно, були ті, кого ховали. Ховали праведники світу, більше 20 у нас чоловік в Дніпрі офіційно підтверджені, що вони є, рятували людей. Страшна доля полонених. В Дніпрі було як мінімум 4 табори з них пересильні. Це самі страшні були Гренська яма, де десятки тисяч вбиті, і вбиті, точніше, десятки тисяч на Надії Олексіїнки, більше 30 тисяч вбитих людей було. І цей жах призвів до того, що в 1943 році, коли місто звільняли, воно було майже пустим. Всі учасники тих подій свідчать, що коли війська Червоної армії зайшли в Дніпро, людей фактично не було. Німці, відступаючи, застосовували тактику випаленої землі, вони руйнували
знищували, палили за собою все і відганяли населення на схід, на захід, перепрошую, на захід. І Червона армія вступила фактично в пусте місто, місто Призрак. Розумієте? І лише знадобилось більше 10 років, лише на кінець 50-х, на початок 60-х вдалося досягти до воєнної кількості населення демографічних. Якщо в 1941 році було зруйновано десь приблизно 50% житлового фонду, то в 1943 році фактично все місто вже лежало в руїнах. Була і та артилерія, маю на увазі, і німецька, і радянська. Бомбардувальники працювали і німецькі, і радянські. Це страшна трагедія, і те, що до 2014 року війна сприймалася тільки одна, виключно, Друга світова. І участь в Україні в цій війні дуже складна. Я все-таки хотів би, моя думка така, що 1943 рік, ще раз, Радянський Союз був тоталітарною державою, злочинною державою. І далі були голодомори і репресії. І все ж таки для населення, для наших з вами містян, я думаю, це певне полегшення відбулося все ж таки. А що стосується повсякденного життя, окупації, ви знаєте, людина це така створіння, вона пристосовується. Пристосовувалися і наші з нами мешканці. В 1941 році, як правильно сказав пан Ігор, зовсім не всі вишукали в черги до воєнкоматів. Такі були ті, хто виріс в радянській владі, ті, хто щиро вірив про те, що треба захищати свою батьківщину, вони справді йшли на фронт. Хтось був евакуйований, але більшість населення з різних причин залишилася в Дніпрі. А німецький режим був дуже жорстокий сам по собі, виходячи з того, що українці – то є унтерменшини. І не тільки українці, всі мешканці тодішнього теренів Радянського Союзу, майже всі мешканці, і України в тому числі. І ставлення до них було абсолютно утилітарним, абсолютно утилітарним. Є прекрасно, головне, щоб не було епідемії, головне, щоб працювали. А Дніпро – це дуже важливий стратегічних позицій пункт, це перетин залізничних шляхів. Тому буквально з перших днів окупації німці зайнялися тим, що відновлювали залізничні сполучення, відновлювали шляхи, відновлювали заводи. І, до речі, сюди вже в 41-му році масово зайшли німецькі приватні фірми для індустріальної колонізації нашого міста. А місцеве населення повинно було виконувати лише функцію рабсили. А багаті ресурси, дешева майже рабська робоча праця. Все це призвело до того, що населення різко скоротилося, а ті, хто залишився, в більшості свої виживали. Ні, були ті, хто розцвів. Німці, наприклад, дозволили приватну власність. Виникли кафе, ресторани, перукарні, кузні, підсобні майстерні невеличкі, так, навіть з найманими працівниками. Але більша частина населення все-таки ледь-ледь виживала від пайки до пайки хлібу. Це треба брати. Працювали лікарні, працювали. Працювали школи, навіть дитячі садочки. Але якість обслуговування... Університети працювали. Але все це абсолютно не могло не на тому ж рівні, щоб задовільняти потреби пересічного громадянина, потреби людей. І так сталося, що вже на кінець нацистської окупації більшість населення з Дніпра, Дніпропетровської, перепрошую, тоді були змушені покинути. Плюс треба враховувати, що оскільки Дніпро був важливим з стратегічної точки зору, тут розташовувалось багато німецьких спеціальних підрозділів, всяких штабів, зондеркоманд, абверкоманд і всього іншого, які цілеспрямовано займалися боротьбою з будь-якими проявами нелояльності до окупаційного режиму, і, звичайно, від цього потерпало населення. От життя людини – це був постійний ризик. Вийшов на озерку, не повернувся, тому що потрапив в облаву. Облави були часто. Виганяли облави для того, щоб відправляти на роботи в Німеччину. Якщо на початку окупації навіть люди знаходилися, які самі добровільно записувалися їхати в Німеччину на роботу, ну німці цивілізовані, як правильно казав пан Ігор, в 1918 році німці були не тими, що були в 1941 році. То кінець окупації більше 70 тисяч, наскільки я пам'ятаю, людей опинилися недобровільно на примусових працях. Плюс і радянське, і націоналістичне, патріотичне українське підпілля, вони, в принципі, дотримувалися, точніше, проводили диверсійні акти. І за кожним актом йшли репресії проти місцевого населення. Наприклад, у грудні 1941 року нацистами було розстріляно 100 мешканців Дніпра, мирних мешканців, яких просто схопили на вулицях за вбивство одного німецького офіцера. Відплатна акція. Так, відплатна акція. І тут постає таке питання, чи варто було чинити цей теракт?
Чи варто було вбивати цього німецького офіцера? Це до питання про підпілля, діяльність радянського і патріотичної підпілля. Тут відразу хочу вас спитати, аерокосмічна галузь Дніпра, чи якось окупанти намагалися її використовувати? Чи космічної не було тоді. Ну, космічна було, вона з'явилася лише зовсім. Після війни вже почало завоювати. Тоді вибачайте. Нас до війни почали будувати авіаційний завод, але побудувати його не встигли і він не функціонував. Можна я трошки додам до індустріалізації, Дмитро, що ти сказав? Бо дивіться, нацисти прийшли, почали відбудовувати переважно те, що працювало на їхню військову економіку. Для того, щоб вони змогли перемогти Радянський Союз. Коли повернулися совєти в 43-му, вони теж насамперед що підприємства, мости відбудовували не людям, да, от там одяг, харчі, а саме індустріалізація, тобто відновлення підприємств. Тут вони навіть в цьому не відрізнялися. І той окупант, і інший, розумієте, в підходах. Не люди головне, а те, що працює на їхню перемогу, розумієте, і нацистів, і совєтів. Тобто люди правильно були матеріалом витратним. Тут, до речі, додавлю, пан Ігор зазначив дуже цікаву тезу про те, що режими не відрізнялися з точки зору ставлення до місцевого населення, да, як утилітарна така робоча сила. Є такий дуже цікавий щоденник, який вів генерал-майор Еберхард фон Маккензен. Він, керуючи третім моторизованим корпусом в 41-му році, власне, захопив наше місто. Тобто це німецький офіцер, який був відповідальний за операцію по захопленню Дніпропетровська, і потім деякий час керував першою танковою групою, яка вже відбувала атаки Червоної армії на території нашої області в 43-му році. І він таке залишив спостереження в щоденнику, тому що він кілька днів провів окупованому в Дніпропетровську, він писав, що за оті 20 років радянської влади, да, на території міста, взагалі на території області, було побудовано купа підприємств, фабрики, заводи і так далі, а весь житловий фонд був дореволюційний. Тобто до того, що був створений ще за часів Російської імперії, до 17-го року. І він цим фактом був дійсно вражений. І, до речі, саме військові намагалися зупинити терор, не тому, що вони там гарно ставилися там до українців чи до кого, вони розуміли, що нелояльність населення призведе до трагічних наслідків. І ми ці результати бачимо. І цікаво є ще один такий документ, це доповідна записка Абверу, які збирали свідчення, там різні допити, там підпілля і так далі, і так далі. Це листопад 41-го року. Доповідна записка, яка надійшла в Берлін до Теодора Берлендера, тобто це німецькі спецслужби, в якій йшлося про те, що ставлення українців до німецької окупаційної влади за останні місяці дуже різко змінилося. І три фактори вони вказали в цій доповідній записці. Перший фактор – це поводження з радянськими військовополоненими. Тобто все населення бачить, як їх конвоюють, в яких вони в умовах перебувають в таборах, про що колега казав. Ну, в Дніпропетровську тільки в місті загинуло майже 35 тисяч червоноармійців. Різних національностей, звісно, тому що це була багатонаціональна армія. Другий фактор – це це розстріл єврейського населення, включно з дітьми. Тобто, да, і вони писали, що навіть антисеміти такі відкриті, вони почали боятися, тому що якщо вони знищили єврейських дітей, чи не будемо ми на черзі, тобто українське населення. Ну, це в нас трагедія 13-14 жовтня, да, 41-го року, це масовий перший розстріл 11 тисяч євреїв. А третій фактор, це, про що вже колега казав, це публічність у цих страт, коли могли повісити і так далі, і німці зафіксували, що населення почало якось тихенько казати, що більшовики вони намагалися якось вбивати так по-тихому. В часи великого терору. Дотримувались типу законності. Законності, да. Да. А тут публічність страт, вона справила таке враження. Тобто вони зрозуміли, що прийшов, може так не формулювали, що це колоніальна влада. Тобто ми для них, ми така другорядний народ, як правильно сказали, унтерменші і так далі. То яка доля чекає на нас? Так. Тобто це питання таке. Якщо, наприклад, говорити за призначення університетів, які так тоді діяли. Десь я читала, що німці їх використовували не за призначенням. Дуже багато було видань та книжок спалено. Якщо можна, можливо, хтось про це розкаже, до кого це питання, можливо. Ну,
Олександр може. Ну, я дуже коротенько, я можу сказати про те, використовувала навіть мій музей, де я працюю, музей імені Яворницького. Він працював в часи окупації, залишилося дуже багато документів. У нас кілька наукових співробітників займаються темою, власне, і соціальний, вимір соціальної історії, тобто як співробітники взагалі виживали. Як німці намагалися проводити тут, залучаючи істориків, археологів до проведення археологічних досліджень на території області, тому що вони тут були фанатично, да, вірили, що тут їх якісь коріння, там готи, гуни, да, якісь там їх там давні пращури, тобто такий ідеологічний вимір археологічних досліджень і, ну, трагічна річ, тому що, ну, розумієте, історики не мали змогу відмовитися від співпраці. Ну, ви ж розумієте, яка була, в принципі, реакція з боку нацистів. Коли повертається радянська влада, це теж до питання визволення, да? Репресують кілька людей за те, що вони були змушені співпрацювати з німцями. Це не той був ідейний колабораціонізм тих людей, які в 30-ті німці приїдуть, тому що краще, ну, краще хоч будь-хто, ніж більшовики. А це ті люди, вимушено, власне, вимушено. Тобто ми не бачимо, хто свій щоденник, і коли ми читаємо, ми не бачимо там якихось, ну, ідейних вподобань. І така доля спіткала багатьох людей. Хоча були випадки дійсно ідейних колаборантів. Ось одну людину звільнили з полону як з українця, він пішов на біржу труда, почав працювати в нашій залізниці і так далі, і так далі. І коли він повернувся додому, він побачив, що там його сусіди ховають єврейську сім'ю. Ну і він настучав до жандармерії, цю сім'ю разом з українською сім'єю розстріляли. Тому що після розстрілу євреїв були плакати, там три з них в нас зберігаються в музейному фонді, ну, в архівосховищі, де три плакати зберіглися. Там звернення до громадян міста Дніпропетровська, українською, російською, німецькою, що всім тим, хто приховує євреї, будуть розстріляні, ну, з членами сім'ї. А щодо університетів, до речі, то об'єднали всі університети в один, політехнічний, але він все одно діяв недовго, вже в 42-му році фактично він не діяв, тому університети використовувались не за призначенням, не за їхніми освітніми функціями. А врешті-решт, коли під час наступу Червоної армії, то і Гірничий інститут, сучасна політехніка постраждала, і транспортний, тому що звідти якраз з Носьминської Кам'янки йшли. Так, так. Ну, тоді ще транспортний тільки засновувався. Тому університети постраждали. Палаці Ліча його використовували, чи як стайню, чи що, я не пам'ятаю тоді. І музей постраждав. Тобто оці от соціально-культурні споруди, вони під час бомбардувань, ж наступу Червоної армії постраждалися суттєво. Якщо говорити за фахівців, за спеціалістів, так, колишнього Дніпропетровська, чи когось з них відправляли в Німеччину окупантам, чи їх он, саме в концтабори відправляли? Ну, питання це напрочуд складне. Радянська влада, повернувшись, вона справді масово репресовувала всіх за найменші прояви співпраці з нацизмом. Але давайте подумаємо, якщо лікар продовжує лікувати людей, займатися своєю повсякденною справою, він давав клятву Гіппократа, і хоч при радянській владі люди хворіли, хоч при нацистах вони теж хворіють. І він в лікарні працює, лікарні працювали погано, без медикаментів, але лікарі героїчно лікували людей. Якщо вчителька, чоловік на фронті, купа дітей, і вона викладає, і портрет, замість портрета Сталіна висить портрет Гітлера. Вона викладає дітям в школі. Це злочин чи ні? Якщо інженер ремонтує, там, скажімо, водогін, да, який забезпечує водою і цивільне населення, і казарму СС чи Гестапо, там, чи ще щось. Це злочин чи ні? Питання таке, ну, їх всіх записали в злочинці, і дуже значна кількість населення або прямо було репресовано каральними органами, або пішла в штрафбати. Тут от радянська влада була, вона дуже вигадувана з приводу репресій. Хтось поїхав на далекий, верніше, на північ працювати, там дуже багато на різних копальнях. Тобто репресії, найменше натяк на співпрацю з нацистами викликав репресії. І дуже багато до речі, науковців з Дніпра, які під час окупації працювали в навчальних закладах, опинились потім на Заході, на еміграції.
Тобто все чекаючи. Ж вигнання окупантів, а не визволення. Вигнання, пане, ще, ну, особисто я б так категорично, це вигнання. Я згоден, але категорично казати, але що... Але чому офіційно це називається визволення? Ну, тому що це ще за часів Кучмі, наскільки я знаю, було прийнято така постанова. І тут одразу таке питання до вас, як до всіх істориків. Чи змінилася історична складова, історичні дані, якщо, наприклад, беремо 10 років тому? Чи от саме про звільнення, визволення, так, вигнання Дніпра, чи змінилася історія? Можливо, багато фактів якихось замовчувалося. От підручники змінилися? Я б не сказав. Просто історики, так вже сталося, що істориків мало хто чує. Те, що ми зараз з вами говорили, мої колеги, це ми знали і 5 років тому, і 10 років тому, і 15 років тому. Угу. Розумієте? І ми приходили на ефіри і говорили те ж саме. І ми те ж саме писали. Ну, просто така, це нормальна поведінка людини, вона мимохідь спіймала шматочок інформації і пішла далі. І займається тим, чим вона займається, або професійно, або хобі, і страшне, і некрасиве вона відкидає від себе. Це нормальна психічна реакція. Насправді, колеги, я правильно кажу? Ну, те, що змінилося однозначно, це статистика. Тобто, дійсно... сучасні підрахунки про... Удосконалення методики. Так, удосконалення і так далі. Тут принципово взагалі... нічого не змінилося, але я б ще раз хотів наголосити, що все ж таки вигнання вигнанням, але режим, який нацисти встановили протягом 26 місяців тут, на теренах Дніпра і інших, да, це все-таки було набагато гостріше при всіх недолугостях радянського. Тому що це все ж таки війна. Концентрованіше. Це була війна. Це ж була війна. І... треба помножувати ситуацію на воєнні дії. Звичайно, що ставлення більш жорстоке. Радянська влада. Так, да, це було дуже жорстоке, і отакого тотального винищення, як там ромів, євреїв, ну, такого радянського. Але от я згоден з паном Олександром, що комуністи робили це тишком-нишком. Які там польська операція, да, троцькійські центри, все одно там кулацька операція. Кулацька операція, потім і чехів теж окремо арештовували. І німецька операція. Тобто етнічні операції проти етнічних громад в області були до війни, розумієте? Да. Тому тут ще важливо казати про ціну перемоги, тому що так, коли ми тема... От, власне, хочеться від вас почути такі підсумки і ціну цієї перемоги, ціну цього вигнання окупантів, будь ласка. Колись в 19 столітті були два військові теоретики, Клаузевиц і Жеміні. Вони дуже часто сперечалися з приводу, що таке перемога, тому що вигнання і визволення дуже тісно пов'язане з поняттям перемоги антигітлерівської або Червоної армії у війні, да, проти Вермахту. І от Клаузевиц, він наполягав, що перемога – це геополітичні наслідки. Там приєднали якісь землі, а ціна перемоги не має значення. Жеміні каже, що перемога – це однозначно, коли ми втратили, тобто втратили менше. Якщо говорити про битву за Дніпро, складовою якої була Дніпропетровська наступальна операція 23 жовтня, 23 грудня 43-го року, то в битві за Дніпро, за підрахунками британського історика, до речі, британець, який систематично займається битвою за Дніпро багато років, в останній книзі 18-го року він пише про те, що німці втратили за два місяці, ну це не тільки Дніпропетро, звісно, 90 тисяч вбитими і десь 300 тисяч пораненими. Червона армія втратила 500 тисяч вбитими і 1 700 000 пораненими. Тобто порахуйте різницю. 1 на 5, 1 на 6 і так далі, і так далі. Тобто ви ж розумієте, на території області зараз поховано 136 тисяч осіб. 136 тисяч. Це і бої 41-го, і 43-го, і 44-го. Так це тільки червоноармійці, які були офіційно військовослужбовцями робітничо-селянської Червоної армії. Скільки там чорносвітників, які, ну, в жодних там списках просто не були. Вони не фіксувалися. Там 2-3 тижні боїв, а вони не переживали кількох днів. Ми взагалі не знаємо. Поіменно встановлено на території області 32 тисячі. Тобто, ну, а більшу частину ми навіть не знаємо. Тобто, хто вони і так далі. Є рештки і так далі. Чи можна казати про перемогу? Тобто, на кого ми маємо філософськи спиратися? На Клаузевиця чи Жоміні? Це питання, ну, це питання дуже складне. І щодо увічнення, я вважаю, що достатньо увічнені, особливо в нашому місті, ті, хто
виганяв нацистів, ну або звільняв, як тоді казали в совєтський час. І командувач третім українським, це Маліновський у нас досі є на Сонячному, його вулиця, так? І Каруни, той, який командував 195-ю дивізією, який звільняли там Обухівку, він загинув під час якраз от 43-му році. І Пушкін, і Пушкін генерал, їх їм теж, правда, не йому, а танк стоїть, хоча і Пушкіну. І 195-та дивізія є, 152-га, верніше, дивізія, це на Дідівці, по-моєму. Так. Червоний камінь, там стоїть цей ж монумент. Тому у нас достатньо увічнені. І Бориса Кротова є. Так, і багатьох інших. Тобто говорити про те, що ми це забули, ні, ніхто це не забуває. І радянських підпильників. І радянських підпильників. У всякому разі Дніпро пам'ятає. Так, так? Звичайно, на жаль, ми це пам'ятаємо. Ефірний час у нас так закінчується. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, в наших гостях сьогодні були Ігор Качергін, очільник регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті. Дякуємо. Дмитро Каюк, історик, та Олександр Марінченко, науковий співробітник науково-просвітницького відділу та діорама «Битва за Дніпро 1943 року історичного музею. З вами була Анна Гробенчук. Дякуємо, побачимось.